впевнений в собі, талановитий, працелюбний, начитаний, здібний і навіть трошечки геніальний. Все це Богдан Рибак, учень гімназії номер 1 і її головна гордість. Та ви знаєте, це самородок. Земля редко рождает таких людей, но они весомые. Богдан также еще и очень хороший человек. Он очень хороший друг. В нем всегда можно найти поддержку, какая бы проблема у тебя ни была. Это наша гордость. Это наша яркая звездочка. Гений. Богдан Рибак. Его обожнюют и одноклассники, и вчителі. Богдан – незмінний учасник міських та обласних олімпіад, конкурсів. Відмітився він і на всеукраїнському рівні, ставши четвертим серед найкращих школярів-інформатиків. Відриваючись від цифр, Богдан встигає допомогти однокласникам. Коли дитина контрольна, то Богдан робить не свій варіант, а варіант товариша. Коли учителя почали це пресікати, Богдан все одно нам допомагав. Богдан Рибак – найкращий учень першої гімназії. При всьому цьому він скромний і розсудливий. Я не можу бути тут найкращим, просто ідеально. Всі люди різні, всі хороші по-своєму, тому чувство смішане. Успішні люди. Наверное, ті, які просто довольні своєю життям. Богдан обрав успіх, а фонд Моженського обрав Богдана. І ще 15 найкращих учнів краснолуцьких шкіл. Усі вони матимуть сучасні ноутбуки та модеми для виходу в інтернет. Валерій Мошинський. Обирай успіх!